Багатосотенний марш, прапори, квіти і посмішки. Дніпро відзначає День захисника України. Привітання та нагороди для тих, хто береже місто від війни та оборонить цілісність України. Хода містом та парад військової техніки. Побувала на святі і наша знімальна група. У Дніпрі 14 жовтня святкують зрання. Почали урочистостями та маршем. У ньому взяли участь усі – від демобілізованих бійців та нинішніх учасників бойових дій і до просто небайдужих городян. У натовпі люди усіх віків. Пані Марія каже, чекала, аби цей день став святом з 10 років. Вона пам'ятає, як 14 жовтня неподалік від місця, де тоді мешкала ще маленькою дівчинкою, створили штаб УПА. І завжди, коли йшов цей день, я ставала на коліна, молилася Богу і просила Матір Божу, покрий нас. І нехай цей день стане великим святом. І ось саме в цьому році цей день став святом не тільки нашим, але і всієї України. Урочиста хода крокує містом. Від обласної адміністрації повз площу Героїв Майдану і до музею АТО. На маршруті – виставка бойової техніки. У центрі Дніпра – 7 бойових машин. Всі вони – старі, ще радянські, відновлені для потреб сучасної війни. Зараз на ротації, скоро повернуться в зону бойових дій. Дуже хороша традиція. Начата она была заложена в прошлом году. В прошлом году эта же техника присутствовала. И то, что она снова здесь, она целая, невредимая, это уже здорово. И думаю, что эта традиция переживет нас. На фінішному етапі маршу – нагородження. 150 волонтерів і військових отримають подяки, грамоти і медалі «Захисник вітчизни». Тут для них концертна програма, теплі слова і традиційна польова кухня. Ми Україну відстоюємо, тому що ми бережемо її і не віддамо. Це точно. Такі хлопці, як у нас, ну, це слов немає. Вони за Україну голову положать, не віддадуть. Серед усміхнених містян чимало малечі. Діти теж крокували містом разом з дорослими. І поряд з тими, хто береже їх юність від війни. Ми проходили там від площі до цього місця. Дуже класне свято. Роздають безкоштовну їжу, виставка. Ну, багато військових, також багато прапорів, всяких патріотичних гасел. А ще Ерік радіє новому святу подвійно, адже отримав ще й додатковий вихідний. Усіх захисників України, теперішніх і майбутніх, вітають зі святом. Я Левтина Варава, Олександр Височин та вся редакція новин 9 каналу.